нас сьогодні генеральне прибирання. Все вимивається, вибирається, знімається, складається, наводиться в порядки. Все це ми робимо разом. Живемо разом, прибираємо разом, накриваємо столи разом, прибираємо за собою разом, як комуна. І всі ми не підряд. І мами, і доці всі. Всі разом. Вон моя вже двоєчниця сьогодні отримала двійку з математики, тому що не змогла відправити самостійну роботу, бо не було інтернету. А Настя зразу все, що їй треба. І треба якогось малючка, поймайтеся. Рітос, вікна мої, молодець, звізда. Що ти з математикою вирішила? Відправила, не знаю ще. Вона сказала, що ти будеш особисто її здавати онлайн. Як? Просто усно. Я її відправила в Viber. Вона мені написала Viber, я її відправила. А зараз який був урок? На чимось разом я зробила, вчителька, ну, директор ще не прислала, куди прикріплять. А наступний ще один – це фізра. Зараз фізра. А історія в тебе була? На історії я була. Але? Я чую, але? Але треба зробити. Угу. Ну, типу, домашку. Нам сьогодні треба зробити... Математику. Ні, математику не задали. Чому це не задали? Ну, сказала, що я вам задавати не буду. Прекрасна вчителька, я тобі скажу. Ти говориш, що це странно. Ні, вона хороша вчителька. Вона просто забула трошки, що ви всі в різних умовах. Чолку не треба стригти. Я не стригла, це в мене була. От хай так і буде, все, не чіпай її. Мені воно подобається. А чуєш? Нам треба зробити тільки історію і англійську. Історію. А ще українську мову, ще була українська мова. А ти на ній була? Яка українська мова? Сьогодні була українська мова урок. Ні, не була. Був. Сьогодні був урок української мови. Коротше, розберемося. Все, зараз так, після обіду. Я піду з цього мити. Давай. Це дуже класний досвід, дуже класний. Такого досвіду в мене не було ніколи. Ні, ну ми жили в селі всі разом, але ж отак з чужими людьми, які стають рідними, такого ще не було. У мене сьогодні масштабне прання. Ми сьогодні вивісили спільні постільні комплекти. Все вже висохло. А тут ще й моє треба позабирати. Я закинула в стірку, дівчата самі все вивісили. Зараз познімаю лише. Боже, яка краса дивіться. Яблочка червоні. Ми їх будемо заготовлювати на зиму. Я вам теж це все покажу. Багато яблука, груші, дуже красивий садочок. Ну і білизна сохне, як в мультику про собачку і котика. Білизна вісить, вісить, просихає, просихає. Я прийшла забрати свою білизну і зніму спільну білизну, складу її, бачите, от, в такий кошечок і покладу на місце. Ми всі робимо все. Ми швиденько раз-раз між собою все розділяємо. Цікавий, справді цікавий досвід проживання в жіночій комуні. Роботи справді багато, тому що нас більше 20 жінок і більше 20 дітей. Але ми даємо їй раду. В нас четвертий день немає інтернету мобільного взагалі, а наш підсилювач і Wi-Fi в кімнаті, він працює саме від мобільного інтернету. Настя зараз займається, ми попросили, я вибачилась перед всіма в спільному чаті за груповий урок скрипки, тому що її чути скрізь, але отут саме найкращий Wi-Fi. Сьогодні вона займається біля Wi-Fi. Там груповий урок скрипки, тут груповий, я не знаю, що тут, урок розмазування води в дитячому в басейні. Ти каже, груповий урок розмазування води в басейні. Все пропустила, так? Да? Почистили все? Ну вони там вчора розчовпли виноград синій по всьому басейну, то, звісно, треба чистити. Маня каже, на камеру. Молодець, нормас. Звізда. Пристает? Ну він любить жінок постарше, він же так, знаєш. Повыше, постарше, да-да, це такий пацан. Пацан.
У пацана саме зараз проходить урок танців. Чесно сказати, я подумала, що поки що він на танці не піде. Ну, враховуючи, що в нас немає інтернету такий, який би дозволив його зараз танцювати. Вони отак от ганяють, мокрі як хлющі, годинами, не зупиняючись. Мабуть, це зараз для них не менш корисно, ніж були би танці, правда? Хоп, і не увернулись. І лягли вдвох. Знаєте, деякі в нас тут дурдом. Ці верещаться, бігають, ці пристають та грає. Все. Дурдом веселка. Але, знаєте, ну, сумно нам не буває. Хоча, чесно скажу, настрій нульовий, тому що у мене 2 тижні тому помер дядя. Це мій дядя Володя. Я не пам'ятаю, чи я вам це вже розказувала. Я вже, чесно, вже загубила, що розказувала, що ні. Дядя Володя – це брат мого батька, їх було 6. Василь, Микола, мій батько Петро, Володя, а потім ідуть Ваня і Толік. Ваня і Толік живі. А от по порядку просто один за одним повмирали всі брати, помер батько. І от 2 тижні тому помер дядя Володя. На похорон я не могла звідси їхати, ну це і не має сенсу, ну я би і не встигла. А сьогодні померла його жінка. Тетя Ліда, яка його доглядала, яка його нянчила, яка за ним дивилася після інсульту. Йому було надзвичайно важко, він так тяжко бідний одмучився, але і вона одмучилась. Я розумію, що вона була дуже давно хвора, але вона не зважала на себе абсолютно. Вона не звертала увагу на те, що в неї щось болить, що їй важко. І коли він помер, вона на наступний день просто злягла і не змогла встати з ліжка і померла. От, за 2 тижні. Це якийсь кошмар, справді кошмар. Кинула тоді трошки грошей на похорон дяді Володі, тепер сьогодні на похорон тіті Ліди. Тіті Ліда дуже допомагала, коли батько помер. Вона вирішила всі питання з похоронами, вона доглядала його птаство, вона дуже нас поручала. Це просто якось дико, страшно і прикро. Таке. Та ще й зараз чоловік моєї тьоті покійної, яка померла після батька. Недовго пройшло, десь півроку, і вона померла, тітя Ліда. Та ще одна. Це вже батькова двоюрідна сестра. Її чоловік, дядя Саша, зараз в важкому стані в лікарні. Якщо, не дай Боже, його не стане, то в селі більше нікого немає з родини. Взагалі немає нікого з родини. Вчора говорила з сестрою, Майя, каже, зайшла в бабусину хату, плачу, каже, сижу. Куди не глянеш, скрізь згадки, тут наше ліжко, ми тут з тобою пригали, тут на піч заглянули, там ми з тобою з бабусею спали, а тут ми от в тій кімнаті з тобою чуплися, гралися, а тут ми сюди залазили, тут нам бабуся ялинку ставила. Ну так, там на кожному кроці спогади, каже, бо зараз здається, що хтось зайде, чи батько, чи бабуся, чи хтось зайде в хату. Ніхто вже не зайде. Це страшно, це, знаєте, вже прийшов такий вік, коли починаєш ховати родичів, але вони ще ж не старі, блін. Батькові було 68, тетя Ліда, ну, молодша за батька. Це дурня, якась просто жахлива насправді, просто жахлива. Я розумію, що це життя, але дуже шкода, я дуже співчуваю сестрі своїй Іні. Таке. Це трошечки про настрій сьогоднішнього дня. Піду попрацюю ще, вам щось за пощу цікаве, якраз зібрала вам ролик. А це вже буде, який ви зараз бачите, наступний після нього. І, мабуть, дам собі 2 дні трошечки передишки. Ми маємо на складі перебрати одяг. Нам прийшов зимовий одяг. Маємо його перебрати, розсортувати, всім роздати. Багато там є чим колупатися. І знову почну займатися військовими. Тому що якраз є нагальні потреби, і треба ці потреби збирати докучі, закуповувати, шукати гроші. Ну, якраз от з Патреону не можу ніяк вивести гроші. Я не знаю, там якась така дурнувата схема. Ну, в нас не було часу, щоб так, щоб ми сіли і занурились у це. От якраз у вихідний день, завтра Дімі дам доручення, щоб він все розібрався. Тому що треба перерахувати все, скільки є відрахувань повністю, скільки що, все перерахувати. І зробимо перші транші. А далі будемо прицілюватися на наступні. Життя продовжується. Я так вірю, що ми рухаємося вже в бік перемоги. І що скоро зможемо повернутися додому. Якби не було тут добре і гарно, але страшенно хочеться додому. Радіємо, що діти щасливі, що вони собі ганяють, гуляються, граються.
А ще знаєте, щодня починаю помічати, що я якось вертаюсь до себе. Я все більше починаю нагадувати собі себе. Не ту, якою була в минулому, але все ж таки. А ось тоді, в квітні, ще мови про це не було. Ми прийшли самого ранку на склад. Теж, бачите, зовсім пусто. Це останнє питання, це попросили нам дитинці, які 8 місяців підгузків напакували і трошки гігієни. Взагалі нічого немає. Ну, у нас є тепер справді того, чого не було з самого початку, а зараз їх є. І трошки харчування, але теж віддамо десь на пологовий. Ми їм пакуємо. Ось як виглядає щастя. Це щастя. Це кровоспинні жгути класної фірми. Це вони з Штатів приїхали. Їх тут багато. Гляньте, боже. Це врятує десятки життів, як мінімум. Ми це відправимо на фронт, ми це все розподілимо. Я така щаслива, що в мене слів немає. Я все в мурашках до сліз. Я не знаю, я готова танцювати і співати. А це величезна така от коробка. Це ейтерексин. Я по всій Україні його відправлю людям просто, щоб рятували, що тримали. А це теж величезна коробка ліків. Така, гляньте. Це ті ліки, яких теж ніде немає. Ой, зараз буду це все розбирати. Красота. Щастя, щастя. Ми з Лідою вийшли погуляти. Пожен зовсім весна. Гляньте. Ще вчора був якийсь мороз, якась така погода дивна. А сьогодні природа все оживає, краса. Навіть не хочеться зривати ці квіточки, тому що воно таке все красиве. Камера не передає. Наскільки воно все красиве. А ці такі ніжні, боже мій. Ще жовтенькі там якісь, я зараз, щоб не впасти. Ай, хочу піймати, красиво. А ти? Красивий. Така поляночка. Ой, скоро вже дерева будуть зелені. Це вже більше 40 днів іде війна. Хочеться додому. Ми після вечері вирішили пройтися, бо наїлися крокодили. Щось вилізли сьогодні раніше. Ще з дітьми вийшли по морозиву. Сімечки. Ми зранку на складі попрацювали. Ще один запит прийшов на посилку. Ми наче і згорнули наш склад, але ми залишаємось поки що тут. Нам дозволили ще бути. Я вже пішла до лікаря, кажу, а можна я хоч дітям щось привезу? Бо всі ходять, в очі заглядають, а сладенького ніт, а постирати чим-то. Ми, блін. Ну, людям зараз будуть виплачувати якусь мінімальну допомогу. Але це такі копійки, а раптом їх справді виселять. Де вони знайдуть собі житло? Тобто тут проблем дуже багато, і я таке спробую. Я тільки про це думаю. І тут пише мій благодійник, який не допомагає. Ну як там справи? Думаю, о, все, ввечері йому напишу. Бо це завжди така. Тільки я подумаю, вони зразу пишуть. Прекрасні ці люди, чудова історія з ними. Сьогодні напишу їм список, привезу для дітей те, що діти люблять. Я вже просто знаю, що треба. Будемо поки що продовжувати. Оце наша маленька війна. А сьогодні за кілька годин я зібрала гроші і 3 тисячі гривень купила ліки проти епілепсії. Попросили там в розбомблене місто, там їх взагалі немає, а їх треба приймати пожиттєво людині, дівчині. І все, вони завтра вже поїдуть до неї. А ще, я не знаю, скільки я посилок відправила і ще відправлю сьогодні. У мене вже 17 запитів тільки за сьогодні на Еутерокс. Ельтероксин, гормон для щитовидки, його ніде не було. Зараз він вже з'являється, але це теж гроші. А мені прислали його благодійники. Класно. І відправила величезний ящик ліків, таких, яких вже зараз ніде немає, досі немає. Бісапралоли, ці всі, все, що від тиску серця, цукру, лідокаїни, діксамітазон. Тобто такі ліки, які завжди в дефіциті, особливо в війну. Я знайшла здоровенну коробку і відправила їх для своєї Олі, лікаря з Києва. Це все німці з міста Майнц, мої хороші приятелі, волонтери. І також вони нам прислали турнікети і кровоспинні бандажі. Це я колись оці бандажі кровоспинні, це, знаєте, така штука з таким квачиком, який забирає в себе кров, і плюс така пластикова, ну, як гачок такий пластиковий, можна за нього накручувати, воно притискає рану і зупиняє кровотечу. Я вперше їх в останнє бачила, ні, в останнє, я ще буду їх бачити, будуть привозити, буду їх віддавати.
А бачила вперше у 15-му році на курсах парамедиків. Нам показували, що таке є в ізраїльській армії. Тепер є і в українській, слава Богу. Ой, покажу вам струмочок, і вже будемо потихеньку йти додому. Тут просто ще й таке, слухай, гори, гори. Дуже красиво. І пташки співають. Збираємось вони з нас складити знову. Настя займається танцями. Ну, сьогодні так, нічого страшного. Тут головне, що вона займається. І велика вдячність нашим педагогам, які проводять онлайн-уроки. Отак всіх і об'єднують. Нічого, колись ми всі разом ще зустрінемось. Буде і такий час. Ну, щоб ви розуміли, Настя ще ж в неї своя глядацька зала. Сидять. Подружки Настіні. У нас вечір. Настя валяється в телефоні. Діма пішов мити Колю. О, тут у нас посилочки. Відправляємо військовим кровоспинні спеціальні пов'язки. Боже, це така справді дорога цінність. Боже, я прислухав. Там ще ці катовські, як вони називаються, турнікети. Трошки вкусняшечок буде пацанам. А це теж посилка. Передам літа. Сюди пішла душа про коробочки. Забула, подивилась в список свій. Це дівчина, яка займається теж ліками. Ну, колега моя, волонтерша. Трошки з нею поділюсь. Ця жопа вже спить. Треба мені лягати спати. Хороший день, насправді хороший. Настя? А, тобі треба дати відомо дні. Чого тебе посипало? Невідомо. Зараз щось знайду. Від чого? Щось. Зараз знайду. Зараз єдині гроші, які ми можемо отримати. Тож ніхто з нас не працює, як ви знаєте, що канал на Ютубі. Я сказала всім прекрасно. З дітьми сумніці за русським кораблем. Я ні про що не шокую. Поймаюся та поважати. Отже, завтра спробуємо це все зареєструвати. Якщо не можемо завтра, може післязавтра побачимо. Все потім розкажу, поки що спати. Я сподіваюся, що ніч буде без тривог і сирен. Я в цьому ролику показала вам, які ми ліки куди передавали. А знаєте, що це? Це ще досі з того часу лежить три коробочки ельтіроксину для Горбової Ольги з Мелітополя. Вона написала мені, що їй дуже потрібні ці ліки, але вони під окупацією. І, на жаль, вона не зможе їх отримати. А я їй сказала: Оля, як тільки ваше місто звільнять, оці ліки разом з вкусняшками поїдуть до вас. І так і буде. Я дуже чекаю. Я передам їх для Олі. Я сподіваюся, вона дочекається. Я сподіваюся, вона жива і здорова, бо зв'язку з нею немає. Але ж віримо, що все буде гаразд. Я зберу посилку для цієї Олі, я покладу туди вкусняшки, я напишу їй листа. Я зроблю щось приємне туди, я не знаю, але дай Боже дочекатись, щоб всі території України вже були звільнені. Я розумію, що це ще не означатиме, що війна закінчиться. Але ж я продовжую молитися про якесь диво. Є відчуття, що воно таки має статися. Якось Бог про нас подбає. Будемо жити, все буде гаразд, все буде Україна. Обіймаю, цілую, з вірою перемогу. Пішла монтувати вам наступний ролик. І доприбираю будиночки. Тому що досі наші речі ще лишились в тих будиночках, в яких ми жили. Але про це я вам розповім вже згодом. До зустрічі.